Вітаю! Ви дивитесь новини «Файного ранку». У студії працює Марія Котенко. Сьогодні у Тернополі репрезентують результати вимірювання індексу публічності органів місцевого самоврядування. Це зробить громадянська мережа «Опора» о 12-й годині в Українському домі «Перемога». Розглядатимуть 24 міських керівництва, розповіла організатор заходу Ольга Галушка. Також обговорять непублічні муніципалітети, чи прогресують міста-лідери та яке місце у рейтингу цьогоріч визначено Тернополю. Тернопіль вп'яте бере участь в цьому дослідженні, тобто моніторингу. Протягом усіх років спостерігається підвищення рівня публічності, показники ростуть. Це не може не впливати на оцінки і також місце у рейтингу. Відповідно, сьогодні ми розповімо, що саме покращили в роботі Тернопільської міської ради, а над якими моментами потрібно ще доопрацювати. Загалом брали до уваги роботу міського голови, виконавчих органів, а також депутатів міської ради. Проводились як особисті візити в міську раду або, наприклад, в приймальні міських депутатів, або запити. Також вивчався сайт міської ради на те, наскільки він доступний, що оприлюднюється на ньому, в яких форматах, а також наскільки, наприклад, приміщення Тернопільської міської ради є доступним для людей з обмеженими можливостями. Крім того, ми підготували рекомендації для депутатів, виконавчих органів та служб міської ради, як можна ще покращити підзвітність, свою прозорість та доступність в роботі. У попередні роки вищі показники відкритості, прозорості та підзвітності демонстрували муніципалітети Івано-Франківська, Києва, Луцька та Вінниці. За підсумками вимірювання індексу публічності 2017 року, Тернопіль належав до категорії міст із задовільним рівнем публічності. У 2016 та 2015 роках із низьким, розповіла Ольга Галушка. Близько сотні педагогів Тернополя сьогодні відзначатимуть День працівників освіти в Українському домі «Перемога». Захід розпочнеться о 15-й годині, повідомила директор Тернопільського комунального методичного центру науково-освітніх інновацій та моніторингу Галина Литвинюк. День працівників освіти відзначають в Україні з 1994 року. Вчителька початкових класів Лілія Роговська – педагог у третьому поколінні. Жінка працює вчителем 29 років. Зараз викладає в Тернопільській школі номер 16. Напередодні Дня вчителя наш кореспондент Богдан Буденчук побував на її уроці математики в третьому Б-класі. Урок математики у третьому Б-класі проводить вчителька Лілія Роговська. У її класі 33 учні. Сьогодні вивчають задачі на знаходження частки. Жінка розпочинає урок, тримаючи іграшкову сову, яку учні назвали «розумничка». До нас сьогодні знову ж таки в гості завітала наша совгусь. Вчителька проводить урок на інтерактивній дошці. Її учні є учасниками всеукраїнського проєкту «Розумники», який, за словами Лілії Роговської, допомагає учням вивчити матеріал в ігровій формі. Багато в нас є різних інновацій. В основному інколи групова робота, робота в парах, робота з логічними завданнями, з логічним навантаженням. Багато цікавих вправ. Ну, дуже їм подобаються оці завдання з інтерактивною дошкою. Далі учні виконують завдання. Хто знає, як виконати вправу, показує лайк. Кому потрібна допомога, дизлайк. І вчителька допомагає. Треба що? Восьмирічний учень третього Б-класу Іван Гнусевич розповів про вчительку. Вона дуже гарна, дуже багато вигадує всяких різних свят. Кожен день ми щось вивчаємо нове. А це розминка на уроці математики. Учениця Яна Блажанко розповідає, як проводять уроки. Вона завжди нам вигадує різні справи. Ми завжди з нею подорожуємо. Вона дуже крута і завжди хоче щось для нас придумати.
Лілія Руговська розповіла, чому вирішила обрати професію вчителя. Я сама виросла в вчительській сім'ї і вчитель в третьому поколінні. У мене двоє дідів були директори шкіл, бабця, дідуся, брати були троє. У нас є практично всі спеціальності. У нас є математики, у нас є фізики, у нас є філологи, вчителі початкових класів, вчителі іноземної мови, біології, хімії. Інакшого вибору не було, певно, тому що 200 років педагогічного стажу сімейного – це багато. От, і тому всі казали, що тільки мені це професія до снаги, і я насправді можу справитися, і це був вибір мого такого життєвого шляху. Учні третього класу до Дня вчителя підготували привітання. Любі наші вчителі, найдорожчі наші брати. Богдан Буденчук, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль. Двадцять 9 одиниць зброї здали жителі області під час місячника добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухових матеріалів. Про це повідомив речник Нацполіції області Сергій Кретан. За його словами, до 31 жовтня власники незареєстрованої зброї зможуть здати її правоохоронцям та уникнути кримінальної відповідальності. Це всі новини випуску. У студії працювала Марія Котенко. Наступних дивіться вже о 8 годині.